Добрий день. В ніч на 10 травня в результаті операції Головного управління розвідки Міністерства оборони було завдано удару безпілотниками по нафтопереробному заводу в Калузькій області. За інформацією місцевих мешканців, перед вибухами на території першого заводу в небі було чутно звук пролітаючих безпілотників та роботу російської ППО. На місці влучання безпілотних літальних апаратів почалася сильна пожежа, що і підтверджується даними об'єктивного контролю. На місце пожежі прибули екстрені служби. За інформацією очільника Калузької області Владислава Шапши, мовиться про ураження інфраструктурного об'єкту, а саме нафтопереробного заводу, і сильний характер пошкоджень обладнання. Горять три ємності з диспаливом та ємність з мазутом. Варто відзначити, що перший завод – це найбільше нафтохімічне підприємство у Калузькій області. Розташоване воно приблизно 300 кілометрах від українського кордону. Нафтопереробний завод займається переробкою товарної нафти і газоконденсату. Варто зазначити, що у ніч на 15 березня ЦНПЗ у Калузькій області вже був атакований українськими безпілотними літальними апаратами. Тоді на підприємстві сталася масштабна пожежа та було пошкоджено обладнання. Крім удару по нафтопереробному підприємству Калузькій області, повідомляється про атаку безпілотників в декількох регіонах Російської Федерації. Зокрема, повідомляється, що у Підмосков'ї був збитий безпілотник, що начебто летів у напрямку столиці Росії. Про це повідомляє мер російської столиці Собянін. Ще три безпілотники, за інформацією російської сторони, начебто були знищені у Брянській області. А тепер давайте подивимося на характер ударів української сторони по тиловій інфраструктурі противника на тимчасово окупованих територіях України. За минулу добу було нанесено низку вражаючих ударів по інфраструктурних об'єктах противника. В першу чергу відзначу удар по Маріуполю. З місця подій повідомляють про те, що українська сторона нанесла удар з використанням атаксів по пунктах постійної дислокації особового складу окупаційної армії. Є дані об'єктивного контролю, які підтверджують влучання безпосередньо в місце зосередження особового складу. Крім того, з тимчасово окупованої Луганщини передають про те, що Збройні сили України з використанням атакамсів нанесли удар по місцях сукупчення особового складу в окупованій Креміні. Зокрема, повідомляється про нанесення удару по пунктах постійної дислокації, які дислоковані в районі місцевого госпіталя. Наразі перевіряється інформація щодо кількості поранених і загиблих окупантів. Як бачимо, географія нанесення ударів розширюється, що свідчить про зростаючі можливості української сторони щодо фактичної паралізації тилової інфраструктури противника. Варто відзначити і повідомлення губернатора Курської області, цитую мовою Регінова. Наші системи ПВО уничтожили над Медвенським районом малорозмірний воздушний шар, запущений зі сторони України з цілею терористичної атаки. Варто говорити про те, що російська сторона не полишає спроб звинуватити Україну в нанесенні ударів по ядерних об'єктах, які зосереджені на території Російської Федерації. Зокрема, мовиться про створення штучної техногенної катастрофи на атомній електростанції в Курській області, зокрема міста Курчатов. Це вже не перша провокація російських спецслужб метою звинуватити українську сторону в ескалації напруженості, відповідно можливих техногенних катастрофах на ядерних об'єктах, причому як на території Російської Федерації, так і відповідно на тимчасово окупованих територіях України, зокрема Запорізька область і територія Запорізької АЕС. Відзначу, що і до цього аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» моніторилася ситуація в російських ЗМІ щодо відповідно можливого нанесення ударів з боку начебто українських спецслужб по ядерних об'єктах, зокрема на території Калуцької області. І так само
за інформацією російської сторони, начебто використовувалися так звані метеозонди, оснащені великою кількістю вибухівки. Тобто російські спецслужби не полишають спроб виставити українську державу і українські спецслужби як відповідно терористичні організації, які мають на меті створення штучної ядерної катастрофи. Причому зазначу, що подібні сценарії російських спецслужб відбуваються на тлі заяв російського політичного керівництва про можливість застосування тактичної ядерної зброї. Таким чином, Російська Федерація створює передумови для легітимізації можливого використання тактичної ядерної зброї. А мовиться саме про нанесення ударів начебто з боку українських спецслужб по ядерних об'єктах на території Російської Федерації. Ну і давайте разом з вами згадаємо, що напередодні в ніч на 9 травня українські безпілотники атакували нафтобазу в селі Юрівка біля Анапи Краснодарського краю. Дрони поцілили дві нафтобази в селі Юрівка біля Анапи. Ці нафтобази є привалочними для постачання пального російським військам у Криму, оскільки знаходяться неподалік півострова. Цю інформацію ми разом з вами вже розглядали в попередніх передачах, але тоді не було акцентовано увагу на атаки українського безпілотника по нафтопереробному заводу «Газпром Нафтохім Салават» в Башкортостані. Внаслідок удару українського БПЛА виникла пожежа. За даними українського розвідтовариства, безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу, унаслідок чого почалося возгоряння. «Газпром Нафтохім Салават» здійснює повний цикл переробки вуглеводної сировини, виробляє бензин, дизельне паливо, газ та інші нафтопродукти. Бутілові спирти, пластифікатори, поліетилен, поліестирол, аміак, карбамід. Варто зазначити, що український дрон становив історичний рекорд, подолавши відстань у 1500 кілометрів. Нагадаю, свого часу представники Головного управління розвідки Міністерства оборони повідомляли про те, що українські БПЛА здатні вражати цілі на території Російської Федерації на відстані приблизно до 3000 кілометрів. Тому можемо говорити про те, що російські тилові інфраструктурні об'єкти наразі чекають досить приємні для української сторони несподіванки. На цьому тлі цілком зрозумілою виглядають заяви про те, що приватні структури мають подбати власним коштом про системи ППО в моменті прикриття нафтопереробних заводів. Це відповідно так звані глушилки, ну і створюються додаткові інженерні конструкції, які, на думку росіян, мають перешкодити українським безпілотникам в моменті удару по технологічному обладнанню, відповідно, місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів. Вчора російська служба Радіо Свобода опублікувала супутниковий знімок з наслідками удару по нафтобазі в Луганську 7 травня. Нагадаю, шановна поглядацька аудиторія, 7 травня Сили оборони України нанесли удар по території нафтобази, яка розташована в обласному центрі. Виникла величезна пожежа, причому пожежу вдалося загасити лише станом на 20 годину 8 травня. У повідомленні Радіо Свободи і даних об'єктивного контроля видно сліди пожежі щонайменше 3 знищені вогнем ємності для зберігання палива. Видання зазначає, що окупаційна влада 7 травня заявляла про те, що по території НПЗ начебто було нанесено удару з використанням атакамсів. Також повідомлялося про 5 поранених. Нафтобаза, яка розташована в Луганську, використовувалася як перевалочна база для задоволення потреб окупаційної армії в паливно-мастильних матеріалах. В першу чергу йдеться про підрозділи 2-ї загальновійськової армії, які розташовані на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Крім того, 8 числа було нанесено удар по нафтобазі в місті Ровенькі.
Ця нафтобаза так само використовується російськими окупаційними військами як місце накопичення паливно-мастильних матеріалів. За часів України і вже після широкомасштабного вторгнення російських окупантів Ровеньківська нафтобаза використовувалася як перевалочна в моменті передислокації паливно-мастильних матеріалів з території країни-окупанта безпосередньо на окупованій території Луганської області. Географія нанесення ударів по нафтопереробним заводам і нафтобазам, погодьтеся, вражає. Сподіваюсь, на цьому Сили оборони України і Українське розвідтовариство не зупиняться. У попередній передачі ми разом з вами розглядали сценарій щодо нанесення ударів українським розвідтовариством не тільки по НПЗ, але й відповідно транспортній інфраструктурі і логістичній складовій російської держави. Зокрема, повідомлялося про масштабну пожежу в порту Петропавловська-Камчатському. Повідомлення російських ЗМІ наголошують на можливості проведення диверсійного акту на території морського порту. Зауважу, що представник Головного управління розвідки Міністерства оборони повідомив, що українські морські безпілотники «Магура В-5» вже задали збитків російському Чорноморському флоту на суму більш ніж 500 мільйонів доларів. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони оцінив морський дрон як грізну зброю, не менш ефективну проти ворожого флоту під час повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, і висловлювання англійської сторони з приводу того, що активність Чорноморського флоту країни-окупанта наразі завдяки зусиллям українського розвідтовариства і Сил оборони України зведена до історичного мінімуму. Більше того, британська сторона наголошує на тому, що російський Чорноморський флот фактично опинився паралізований і заблокований в бухтах Новоросійська. А це об'єктивна оцінка можливості української сторони. Причому варто говорити про те, що подібний характер атак дозволив українській стороні збільшити обсяги відвантаження українського зерна кінцевим споживачам. Основні зусилля Чорноморського флоту останній рік були направлені якраз на блокаду українського зернового коридору і створення перешкод в діяльності української портової інфраструктури. Як бачимо, на кожне російське дійство є не менш ефективна відповідь з боку української сторони. Ну і по відповідно знищених плавзасобах Чорноморського флота. У березні повідомлялося, що після успішного полювання на російські катери і кораблі розробники морських дронів «Магура» планують розміщення на цих безпілотників засобів ППО і, можливо, інших систем ураження. У травні з кадрів об'єктивного контролю було помічено, що морський безпілотник «Магура В-5», яким спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони знищив російський швидкісний катер в Чорному морі, а мовиться про події 6 травня, є носієм зенітних ракет Р-73. Модернізовані українські дрони тепер можуть доставляти майже тонну вибухівки на відстань понад 1000 кілометрів. На ці позитивні новини ми й завершимо сьогодні огляд подій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Прав справ». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Це буде Україна. Тримаємо стрій.